Майже 2 роки тому сім'я Катерини Костюк із Соледару переїхала на Тернопільщину, втікаючи від війни. Зараз вона проживає у Чорткові з чоловіком та донькою, які мають складні захворювання. Жінка ділиться, ще з 2014 року мала проукраїнську позицію, говорила і доводила місцевим, що так званий «руський мір» – це суцільна пропаганда. Що повномасштабне, ми якось не думали, що отак сильне було, тому що ми це пережили трохи в 14-му году. Ми вже там були якось настроєні, ну, от зовсім якось не так, розумієте? От я ж говорю, що у нас навіть страху не було. Ми просто були настільки впевнені, що такого страшного не буде. Ну, будуть бомбити, ну, будуть стріляти. Ну, до такої степені, що стирають з лиця землі, ми не думали, розумієте? Чула і бачила, як росіяни бомблять місцевий комбінат, скидають касетні снаряди. Звісно, і взриви чули, і стрільбу чули. Звісно, це все рядышком, наприклад, було. А через, от, наприклад, через отак нас, через це, вертольоти, хлопці наші летіли на вертольотах у сторону Лисичанська. От, звісно, ми це все бачили. У душі страху не було, каже Катерина, тільки гнів і ненависть до тих, хто напав на Україну. Понімаєте, от було таке желання брати оружие і йти захищати оце все. Клуб, де ми гуманітарку розбомбили, Укрпошту бомбили, банк бомбили. Потом, как вот, що, больницу, лікарню розбомбили. Понімаєте, то есть расисти бомблять там, де люди. Отака мета якась така. Ну, я їх не розумію за це. Катерина Костюк переїхала із Соледару Донецької області на Тернопільщину через 2 місяці після повномасштабного вторгнення Росії. Тікати від війни жінка остаточно вирішила після того, як російська ракета впала біля її будинку. І вже коли у нас частний сектор, ми живемо в своєму домі, от, і коли вже до нас вже в огород прилетів снаряд, це було ночі, 2 години ночі, от, повибивало всі вікна, літня кухня здорово пострадала, на домові криша пострадала сильно, от, вікон взагалі не осталось, ми їх старими матрасами забивали, щоб хоч трошечки це. І вже і наші хлопці з ЗСУ сказали, ви евакуїруйтесь, бо дуже будуть бомбити. Військові вивозили сім'ю з-під обстрілів, евакуйовували жителів міста в автобусах, бусах, машинах. Ми кинули все. Ми приїхали, сумка, там якісь там речі, полотенечко, там це, і документи. Все, все осталось там. Все, все, буквально все. Кажуть, тоді розглядали можливість переїзду принаймні на рік або півтора, не більше. Речі ж брали насамперед для доньки, самі ж виїжджали у тому, що було. Вместе с коляской подняли у багажничек в бусик, там сумки, там это. Мы сидели, звали на тих сумках, а люди посідали там на сиденье в это. Ну, в общем, дуже багато людей було вже, потому що вже так обстрілювали нас, такі взриви були, що страшне діло. Спочатку сім'я вирушила до Слов'янська, проте згодом їх евакуювали до Дніпра. Там зустрічали і маленьких дітей, і старших людей з різних куточків сходу України. Що там у нас, там це, ми не знаємо, тому що там у нас расисти окупували Солідар. Це було в прошлому году січень, да. Зараз жінка разом з чоловіком Віктором та донькою Валею проживають у Чортківському домі милосердя. Попри складне захворювання дівчинки, яке почалося ще з дитинства, вона вчиться найпростішим речам. Оце якраз її оцей настрій, це її. От що вона за наших хлопців, вона дуже переживає. Плакала, навіть що хлопці остаються там, розумієте? От, і от вона оцю картину оце рисувала. Батьки кажуть, Валя дуже вірить у нашу перемогу. Во-первых, така велика мрія – це перемога. Це, мабуть, усіх. От. Дуже хочемо, звісно, повернутися додому. Дуже хочемо повернутися додому. І дуже хочемо побачити своїх хлопців, яких ми знаємо, і взагалі живими і невредимими. У Чорткові сім'я вперше. Кажуть, намагаються більше часу проводити з донечкою і відкривати для себе нові куточки міста.